Депутати можуть розглянути законопроект про зняття депутатської недоторканності і вже в перший день роботи. Народні обранці узгодили порядок денний завтрашнього урочистого засідання Верховної Ради. А ще вони продовжують ділити посади в парламентських комітетах. Остаточно їх склад затвердять під час першого пленарного засідання. Сьогодні ж опозиціонери вимагали захистити ЗМІ і журналістів. Зокрема, в опозиційній платформі «За життя», представник якої Нестор Шуфрич очолив Комітет з питань свободи слова. Вы знаете, это катастрофа, которую вы все видели. Комитет по свободе слова самый маленький становится, 5 человек. Сегодня опять избили журналиста 112 канала. Перед этим с гранатомета стреляли. Никто не знает, никто ни зачем стрелял. Нападают на журналистов. Продолжается вакханалия беззакония по отношению к людям, которые несут правду в нашей стране. Потому что если не заткнут рот журналистам, не будет уже вообще ничего. Поэтому что я могу сказать? Будем добиваться. Я знаю, что арестованы люди или задержаны, по крайней мере. За напады на журналистов мает бути суворе покарання. Ми пропонували запустити Раду 20 серпня. Зараз ми вже сьомий день з'ясовуємо невідомо що. Тому що насправді все давно вирішено, хто буде входити в який комітет, визначено. Це визначається фракціями, але монофракція, монобільшість формує фактично керівний склад в усіх комітетах. Тому керівний склад сформований майже в усіх ключових комітетах за рахунок тих трьох фракцій, які насправді складають мегабільшість, яка перевищує зараз 300 осіб, у них є всі можливості запустити роботу Ради. Але постійно щось на щось витрачається додатковий час. Нам це не зрозуміло.